Якщо щось тобі не подобається в собі, щось не працює або працює погано, так, потрібно звертатися до фахівця. Чи можна використовувати спорт, чи то буде вже скорше навіть фізкультура, як відновлення реабілітації? 80% больових синдромів, які виникають під час бігу, лікуються фізкультурою. Круто. Клавдій Гален. Це є основоположник експериментальної медицини. Чувак жив 2000 років тому. В нього є фраза: тисячі і тисячі разів я повертав здоров'я своїм пацієнтам через фізкультуру. В нього не було ні ультразвуку, ні КТ, рентгену, розумієш? А зараз люди, які мають доступ до